Альпійські гори, скульптури та газони. Цей сквер створений добровольцями на місці пустиря за одне літо. По газону ходити. Ну і не тільки діти. Лежати, сидіти, скакати, смотрети, мечтати. Дорожка така, релакс-дорожка, щоб можна було походити босиком, щоб промасажувати ножки собі. Наталя взяла на себе обов'язки ландшафтної дизайнерки. Інші ініціативні містяни просто завезли чорнозем, зробили крапельний полив. Із водою допоміг власник будівлі, що по сусідству. А тут розташували клумби. Тут буде газон, ми його сьогодні будемо сіяти. Газон буде із клевера. Це у нас покриття із барвінка. І воно переходить м'яко і ніжно, переходить таку небольшу альпійську горку. Рух садівників-любителів у Сєвєродонецьку зародився на початку десятиліття. Нині паркобудуванням із власної ініціативи займаються кілька десятків людей. Ще більше містян підтримують їх через соцмережі. Одні – 15 гривнями, інші – 500. Жодного керівництва чи назви. Навіть об'єднанням це не назвати. Садівники жартують, вони наче вірусне явище. Як тільки не називали. Називали самозахватом. Зараз ми знаходимося на цьому місці. Везде тут покошена трава. Да? Перейдіть 300-400 метрів, там буде повно бурянів. Тобто власть вимушена була, скажімо так, покосити тут траву, підрізати дерев'я і якось це все благоустроїти. Ділянка поступово розростається. Люди приходять із власними деревами та лопатами, а хтось просто, аби відпочити. Отлично. Нам подобається тут. Пікніки тут устраивать. Много чего. Пространство хороше, но вы знаете что? Оно как-то заблокировано вот этим вот безобразием, которое на той стороне. Вот, кто бы еще все это привести в порядок? Ну, что он кусочек какой-то, как оазис в царстве каком-то таком без ладу. Наводять лад любителі прибиратися в квітниках і муніципальних скверах, як, наприклад, у цьому. Облагораживаємо територію, срізаємо лишні ветки, обираємо листя, підстригаємо траву, поливаємо в першу чергу. Як правило, 2-3 рази в тиждень. Мешканці сусідніх будинків самі придбали бензопилу, аби доглядати старі дерева. Також висадили приблизно 150 молодих саджанців і 500 кущів. Кілька скверів є, також у нас є міський парк. Там тоже очень большие вложения и материальные, и физические нужны, да. Ну, я думаю, 10-15 раз, если увеличить количество волонтеров, город можно преобразить хорошо, существенно преобразить. Стикаются волонтеры и с проблемами. Скаржатся, вандалы докучают. Проте головне – це те, що немає законних важелів, аби під'єднатися до водогону міста. Комунальники згоди не дають, бо це зайві витрати. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас».